Затриманих бійців Айдару Печерський суд Києва відпустив під заставу. 20 мінімальних зарплат або 24 тисячі гривень вони мають внести впродовж 5 днів, так передає громадське ТБ. Суддям забракло аргументів уповноваженого з особливих важливих справ військової прокуратури, який просив лишити підозрюваних під вартою. Двох айдарівців Валерія Гаврилова та Андрія Ревуцького звинувачують в тому, що вони незаконно позбавили волі Павла Малиша. Підозрювані заявляють, виконували наказ командування дослівно затримати сепаратистів. Ратиста, заступника міністра охорони здоров'я ЛНР і привезти з Луганська до Києва. Кінець цитати. Міністерство внутрішніх справ з першого хвилин знало, і СБУ знало, що дана особа затримана батальйоном і знаходиться у нас. Про що неодноразово до мене телефонував заступник управління в Луганській області. Я йому сказав, що так, він знаходиться у нас, і ми будемо його далі передавати в СБУ в підозрі сепаратизму. Головний військовий прокурор Анатолій Матіос пояснив, айдарівців судять за статтею 146 «Незаконне позбавлення волі». Подробиці затримання підозрюваних він обіцяв оприлюднити у вівторок на прес-конференції. Про те, що чоловіка викрали невідомі в масках і зі зброєю, заявила в міліцію дружина Малиша. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко повідомив, міліціонери затримали айдарівців і Малиша біля його київської квартири доставили в Головсіївський райвідділ. За словами Геращенка, Павла Малиша справді в червні назвали заступником міністра охорони здоров'я терористичної організації ЛНР. Але до роботи він не став і виїхав з Луганська. Тепер з родиною винаймає квартиру у Києві. І у вересні нове керівництво Луганської ОДА запросило його на роботу відновлювати систему охорони здоров'я в тій частині Луганської області, яку контролює Україна.